як можна не токсично святкувати життя в таких умовах, в яких ми знаходимося. Не святкувати свято просто само по собі як дату, а святкувати чи відзначати перемоги. Work-Wa, як він себе почуває? Ви на плаву? Ситуація, в якій говорити не те, що про прибуток, а навіть про виживання компанії, ну, було надзвичайно важко. Ти з війною назавжди чи якось інакше? Сміливість йти в наступний день, вона стала ще вищою. Тобто ми вже отримали перемогу. Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Мій гість сьогодні, нарешті, співзасновник Work.ua Артур Міхно. Артур, привіт! Привіт, Андрію, і привіт всім, хто сьогодні з нами в цей день, коли дивиться цей підкаст. Да? Або слухає. Я дуже радий, що ми з тобою говоримо. Десь півроку ми, знаєш, як планували, і я думаю, що все вчасно сталося. Тобто зараз вчасніше, ніж тоді, коли ми це збирались робити, влітку ще, здається, можливо, трохи пізніше. Артур, з тобою я хочу поговорити про тебе, про твоє мислення, про зміни, які ти переживаєш за час повномасштабної війни, зміни не лише зовнішні, а в першу чергу те, що відбувається всередині тебе. Я подосліджував про тебе, твої інтерв'ю, те, що ти розповідав тим журналістам, які з тобою спілкувалися, або блогерам. І мені, звісно, хочеться таку мапу намалювати, напевно, умовно, яким ти був, з яким типом мислення ти заходив у початок війни, яким ти є зараз, та яка тенденція вималювалась для тебе. А щоб туди зайти, Артур, я пропоную нам розпочати з базового запитання нашого. З якими думками ти сьогодні прокинувся? Цікаве питання для початку. Я думав, як завжди буде питання, як створювалася компанія і так далі. Класно. Сьогодні було сонячний ранок. І ми говорили трішечки, Андрій, з тобою до початку ефіру, да, про те, що так чи інакше на нас всіх впливає. Все ж таки і погода, і пори року. От, тому, якщо казати саме про сьогоднішній ранок, то він був такий прям натхненний, сонячний, і хотілося щось цікаве зробити. Тим більше, і на сьогоднішній день було декілька класних справ, і в тому числі це інтерв'ю. Тому натхнений ранок. І значить, ти в цьому натхненному стані. І я очікую, що ми можемо це, знаєш, як розкрутити тебе на хорошу глибину. І давай подивимося на твій місяць попередній в ретроспективі. Ретроспективі якого контексту? Подивимося на великі, середні, маленькі каміння, з чого ти складаєшся. Тобто, з яких компонентів складався твій попередній місяць. Завдяки цьому питанню я хочу краще зрозуміти, та, що для тебе актуальне сьогодні в житті. Які великі каміння твого життя були в останній місяць? Ще одне гарне питання. Сьогодні, схоже, буде день Бінго. І ти ж не пересилав питання, які планує. Ні, звичайно, задати. Нікому не надсилаю. Окей. Давай спробуємо. Взагалі, напевно, після оцього зимового періоду і доволі великої невизначеності, яка була з нами протягом останнього року, саме березень-квітень, мені здається, і в мене, і, напевно, у багатьох, особливо тих, хто задіяні в бізнесі і в якомусь плануванні, в розумінні того, що стратегія – це важлива історія, пов'язана з тим, щоб подивитися в майбутнє. І в нас це зараз історія про підсумки того, що ми зробили за цей період, і підготовка до стратегічної сесії. І те, що я так само бачу і в декількох там дружніх, і в цілому в компаніях на ринку. Тому з великого точно був аналіз того, що було за рік і що було за останній квартал. Компанії «Реактор»
Тут, можливо, трішки важливо сказати про те, що WorkUI, який всі знають, да, це продукт компанії Reactor, яка розпочиналася як студія веб-дизайну, а потім ми, ну, можна сказати, перейшли до розробки вже ті виключно своїх проєктів, і Work – це один з них, найвідоміший і найбільший. Так от, компанія Reactor була заснована в 2001 році, і 12 квітня на День космонавтики виповнилося 22 роки. От тому буквально декілька днів тому ми ще, ну, таке було якби внутрішнє святкування, дуже цікава форма, можу поділитися. Ми малювали історичний портрет компанії, пригадуючи те, що відбувалося в компанії, що відбувалося в цей момент в країні. І поєднували це в єдину, умовно так, дорожню мапу. От, було дуже, дуже прикольно, задіяні всі люди, такий перший досвід, і прям дуже класно пройшов. Тому, якби, якщо коротко, коротко про підсумки, да, то, напевно, перш за все, це був такий, да, аналіз і намагання зараз підготуватися до стратегії наступних періодів. Це щодо Work.ua і до Reactor. А щодо твого життя загалом, Work.ua займає там частину. Я думаю, що твоє життя складається ще з якихось великих каменів. Можливо, ти про них також скажеш. Що стосується мого життя. Ну, якихось прям, я б сказав, визначних подій, напевно, не назову. Що займало найбільше місця, окрім роботи? Стосунки? Да. Ну, це як спорт, читання, та, напевно, все. Якщо говорити про середнє каміння, да, що займає, що такого є середнього розміру, але це, знаєш, це необхідна рутина, яка середнього розміру у бізнесі і в твоєму житті, та, і з чого цей твій місяць минулий був наповнений такою середньою рутиною, середнім камінням? Ну, якщо казати про середнє, напевно, це взаємодія з людьми, перш за все з командою, тому що, ну, це взагалі завжди важливо. І, скажімо так, з кожним роком приходить усвідомлення того, що сам по собі кожен з нас, ну, може зробити все ж таки обмежену кількість класних справ. От. А за допомогою людей, і якщо ці люди ще об'єднані єдиним розумінням, єдиним сенсовим полем, то досягнути можна значно більшого. Тому в нас, якщо казати про компанію, є постійні етапи взаємодії. Ми працюємо за методикою окіарів. І щотижня є зустріч. В понеділок, в п'ятницю є взаємодія на рівні вантувань. В середу є велика зустріч на рівні компанії. І, ну, кожна така історія, вона потребує, ну, якоїсь підготовки для того, щоб це була не просто там формальна взаємодія, а можливість донести якісь важливі сенсові речі. От. Якщо казати про приклад, наприклад, цього року ми хочемо перемістити святкування дня HR з
осіннього періоду на 20 травня. Я не пам'ятаю, який день HR він зміщувався в осінню, день рекрутера. Поясню чому, бо день рекрутера – це російське свято, яке було, там розпочинав в нього історія, входить ще в там царський якийсь період, був указ і так далі, воно понеслось. Оскільки дуже важливо виходити з зони впливу російських наративів, так само ну, святкування теж мають бути з європейською спільнотою, а не нашим ворогом. Да? Так, пострадянською спільнотою. Да, і ворогом. Да. І ну, такі речі, вони ж дуже, дуже виходять, якщо відбуваються усвідомлено. Тому для того, щоб ця усвідомленість відбулася, треба підготувати якби почву, пояснити всім, далі спланувати якісь дії, знову ж таки, там команди, потім взаємодії з партнерами там і тому подібне. Ну от, наприклад, одна з останніх зустрічей, да, вона була саме про це, для того, щоб пояснити, чому ми це робимо, який буде наратив, і як ми зможемо, можливо, його принести в світ HR-ів України, скажімо. Угу. Прийняв, зрозумів. Підслухав і вирішив запитати в тебе так. Ти сказав про маленьке свято, яке було у реактора, а я подумав, в мене була гостя, Оля Маслова, кандидатка наук, і вона сказала таку здоровську фразу, як можна не токсично святкувати життя в таких умовах, в яких ми знаходимось. І от запитання, як тобі, Артур, здається, можна, тобто, яка границя святкування, та? Життя ж продовжується, і треба обирати жити для того, щоб було заради чого взагалі воювати. Це моє обмежене уявлення людини, яка не воює. Це така психологічна карта. А як ти вважаєш, та? Як кордон це вибудовувати? Спробую і думаю, що да, є декілька тез, бо ми для себе теж вирішували, чи святкувати якісь перемоги, події чи ні. І побачили рішення ось у чому. По-перше, дуже важливо святкувати не просто дати, а саме якісь досягнення. Наприклад, минулого літа, ну, перше святкування, яке ми не відзначали день народження компанії чи ворка, але коли запустили систему управління наймом, це така велика платформа в рамках самого ворка, яка допомагає роботодавцям, то відзначити, от саме можливо не відсвяткувати, а відзначати перемоги, які ми тут робимо, люди, в яких залучені, щоб в них була ну, якби відчуття того, що ну, знову ж таки, життя триває і щось важливе відбувається. Оце прям дуже важливо. І ну, перша і, якби, теза, да, це не святкувати свято просто само по собі, як дату, так, а святкувати чи відзначати перемоги. І друга теза – це питання «як». Да, можна робити ну, умовно дискотеку і танці, і в цьому сенсі, ну, напевно, не на часі. А можна робити більш ну, сенсові історії, де люди залучені в розуміння ідеї, де вони можуть взаємодіяти, бо зараз так чи інакше все ще ну, багато роботи, де віддаленої, де люди не зустрічаються, і можливість зібрати команду і провзаємодіяти, мені здається, це прям дуже важлива і на часі штука. Тут ти сказав про сенсовість, і я хочу до тебе звернутися як до лідера великої організації і людини, яка знає багатьох лідерів великих українських організацій. Частина моєї роботи за межами медійної діяльності і в журналістській діяльності – це організаційний розвиток і розвиток лідерів. Зараз, на сьогодні, коли я працюю з організаціями, наприклад, над дослідженням стану справ, культури і смислів
всередині організації, у самих людей, які працюють в цій компанії, не лише у лідерів. Та, то ми завжди і в опитниках, і в стейкхолдер інтерв'ю цікавимося тим, що є смисловим сьогодні для людей, що є важливим сьогодні для людей, тому що смисли змінилися спочатку. Частина смислів змінилася спочатку війни. Ти бачиш в своїй організації, і в своїх організаціях, і в своїх колег-організаціях, як змінюються запити самих співробітників, і як змінюються смисли самих співробітників сьогодні? Ну, по-перше, скажу, що якщо брати там нашу організацію і мене особисто, то таке слово, як сенси, завжди було доволі високо в моделі управління і культури. Культури компанії, маю на увазі. Бо, ну, як мені взагалі здається, що кожна людина, вона для неї дуже важливо в якийсь момент усвідомлювати, навіщо вона працює. Бо так чи інакше, ми, ну, доволі швидко забезпечуємо себе якимось побутовим рівнем там фінансового благополуччя чи речей, які нам потрібні. А потім так чи інакше з'являється питання сенсів. І оскільки на роботі ми проводимо, ну, більшу частину нашого життя, то і історія, наскільки ми будемо наповненими і далі там щасливими, натхненними, вмотивованими, вона дуже сильно лежить от в цьому полі сенсів. І, напевно, в, ну, якщо так казати, то в цьому сенсі work, він, ну, прям відкрив величезні можливості, бо, ну, по взаємодії навкруги цієї ідеї, бо фактично для кожної людини, яка працює в команді, і для мене особисто, да, є усвідомлення того, що на рівні країни, завдяки тому, що ми робимо, і масштабності, ну, ми прям сильно впливаємо. І в незалежності від того, людина працює там в програмістом і робить якусь форму, чи менеджером з продажів, чи навіть там в бухгалтерії, але в цілому ми робимо щось, що прям сильно дозволяє змінювати країну на краще, допомагати там сотням тисяч людей. І оця, ну, історія, яка записана в тому числі в місії компанії, вона завжди була не просто словами, а, ну, частиною усвідомленої роботи кожного. От, звичайно, за часів війни це, напевно, ну, я не скажу там вдвічі чи тричі, це дуже важко порахувати, але прям сильно істотно змінилося. Бо потреба в тому, щоб розуміти, що майбутнє є, можливо, відчувати якісь там історію про захист, а так чи інакше робота дуже сильно пов'язана з цими відчуттями. Для компаній мати можливість в разі того, якщо там одні співробітники десь поділись, поїхали, швидко знайти інших, це все, ну, така важливі складові. І усвідомленість людей того, що ми робимо, прям, ну, підвищилося. А ще одна складова – це те, що переживає вся країна, те, що пов'язано з допомогою ЗСУ. І, ну, ми в цьому плані прям багато, великий фокус робили минулого року і продовжуємо робити цього. І коли це все розпочиналося, то, ну, знаєш, просто, ну, якби відчуття, ну, від більшості людей надзвичайної і поваги, і, ну, такої мотивації, те, що, ну, розуміння, що ми разом можемо зробити, ну, прям набагато більше, ніж кожний по окремо. Ми прийняли рішення і, ну, хоча був досвід і переводів доволі великих сум в фонди, але, ну, ключова історія, ми вирішили, що самостійно будемо закривати потреби, бо офіс в Дніпрі, ми доволі близько до фронту, і багато і знайомих, і рідних з тих людей, хто працює, ну, безпосередньо вже там з перших днів. От, і ми вирішили, що компанія буде прям максимально швидко допомагати. І
Ну, напевно, мова йде про тисячі виконаних точкових запитів. Запитів, да. І оце от усвідомлення, ми, ну, звичайно, ділимося на щотижневій основі, що зроблено, ну, кому допомогли, люди приносять ці запити, працює окремий там відділ, цим займається. Коротше, допомога ЗСУ в коефіцієнтах лояльності в кінці року, коли ми підводили, що найбільше там вплинуло, мотивувало вас в роботі в компанії, зайняло перше місце і набрало, мені здається, 76%, ну, серед 100% опитуваних працівників компанії. Тому ця історія про розуміння того, що робота є часто більше, ніж місце, куди я приходжу для того, щоб заробити гроші, вона прям точно працює і точно значно підсилилася. Угу. Дякую, що ти поділився цим. Я можу уявити, що так як ти один з лідерів своєї організації, то твої смисли і сенси також впливають на рух самої організації. Тобто я відчуваю, що ти будуєш або ви будуєте горизонтальну структуру, таку бірюзову в якомусь сенсі, та? Де у кожного начебто є право голосу, можливо, що чудово. Але при цьому я думаю, що ти впливаєш суттєво своєю культурою і своїми смислами. Та? А як твої смисли за цей рік, та як вони модифікувалися? От ти лідер в організації, в тебе є велика відповідальність, звісно, в тебе є візія, амбіції, бачення, та? І є критична ситуація. А і пройшов вже рік, ти адаптований, mm-hmm. начебто, та? Ти можеш вже десь радіти життю, виконуючи великий обсяг робіт, які пов'язані з допомогою фронту, компанії, команді, продовжуєш жити. Та? Та. Як твій смисловий цей наратив, він змінився або не змінився? Можливо, підтвердився? Я, напевно, сказав би, да, що швидше підтвердився і зміцнився. Угу. Тому що розуміння того, що ну, великі компанії мають більшу відповідальність, в тому числі перед соціумом, і можуть не тільки робити безпосередньо свої задачі, да, а в тому, як вони відносяться до розбудови компанії, до побудови культури, як взаємодії з партнерами, вони ще впливають на розвиток суспільства. І це розуміння, воно якби було, думаю, що, верніше так, впевнений, що війна значно підсилила це і додала додала впевненості, що це варто робити. Якщо казати про приклади, ну, напевно, найтаким зрозумілішим, да, може бути історія про українську мову. Work.ua був одним з перших великих національних ресурсів ще до далеко заздалегідь до мовних законів. Мені здається, це 2015 року, здається, да? Трішки пізніше, да. Ми відмовилися від російської як ключової мови і перейшли на українську як усталену, тобто за замовчування. І це був крок, який, ну, скажімо так, вся SEO-спільнота сприймала як, ну, якщо не самогубство, то точно постріл в ногу. Uh-huh. І, мов, ну, є бізнес, а є начебто якісь речі, які, ну, там варто нести, але ж, ну, не можна, ну, багато думок було, да, що не можна суміщати. От мені і раніше, як здавалося, тепер можна сказати, я впевнений в тому, що прям, ну, важливо мати сили це робити. Бо якщо ми віримо в одно, а, ну, це, напевно, якби в такому сенсі знаходимо компроміси, тому що відділяючи нашу роботу як щось типу інше, от, то, ну, швидше за все в нас не вийде не вийде отримати ті результати, які ми хочемо.
От, і, ну, якщо я розумію, що там той крок, який був зроблений, він мав потім великий соціальний вплив, бо сотні тисяч людей бачать, що це відбулося, починають, ну, замислюватися. Інші компанії бачать приклад, теж роблять свої кроки. І це, ну, має, ну, величезний вплив, який, ну, можливо, дуже важко порахувати, але він прям важливий. І більше того скажу, що це формує в тому числі сильну культуру всередині команди, бо такі кроки, їх звичайно, ну, якийсь відсоток людей дуже поважають, бо вони є дійсно, ну, як середини ціннісними, да, і підтверджується, що навіть якби заради грошей людина не йде на компроміси, да, а приймає і робить те, у що вірить. І звичайно, працювати в таких компаніях, в таких командах, де є, ну, такого роду лідерство, воно, ну, як для правильних людей надзвичайно цікавіше, я б сказав. От, а те, що бачимо в період війни, звичайно, це, ну, як менша відсутність компромісів. Якщо віриш, то роби. Якщо не робиш, то значить віриш лише наполовину. Які приклади того, у що ти вірив наполовину, у тебе були за цей рік? Ну, напевно, я б сказав, що намагання втримати лояльність взаємодії з максимальною кількістю людей. З одного боку, це надзвичайно важливо, з іншого боку, розумієш, що намагаючись бути, ну, навіть, напевно, не слово коректним, а зрозумілим, чи догодити всім сторонам, не виходить займати якусь зрозумілу позицію. І в ітогі в такій історії немає стрижня, і ну, ні для кого ти не є тим прикладом, який може вести за собою. От. І це стосується не тільки особистої позиції, це так само може стосуватися і компанії. Да? Ну, в якості прикладу приведу, в свій час ми, це було теж, напевно, там 4 роки чи 5 тому, ми прийняли рішення і одні з перших перейшли повністю на електронний документообіг. Причому не тільки в середині компанії, а й з усіма клієнтами. І було, мені здається, там чи 2, чи 3 місяці, коли ми сказали, що, ну, ось таким чином ми це робимо, ось такі інструменти треба зробити. От, а якщо ні, то ми не готові далі взаємодіяти. І саме виключно ось така тверда позиція, вона дозволила це реалізувати. Бо якщо ми пішли по, ну, якби стежці, да, умовно, там клієнт завжди правий, чи якщо він сильно попросить, то якось там будемо, то, ну, не вийшло б ніколи. Ну, і як такі приклади були і раніше, напевно, в період війни, ну, наприклад, це знову ж таки там історія з переходом на українську. Я розумію, що з одного боку, ну, можна притримуватися різних позицій щодо цього. З іншого боку, якщо я як людина усвідомлюю, що таким чином наше суспільство може відбудувати прям серйозний внутрішній фронтир, може протидіяти наступним загрозам, може сформувати єдність, може зробити, краще усвідомлення, але для цього усвідомлення, тому чому це важливо, але для цього треба, ну, якби, скажімо, там комусь більше попрацювати.
І для компаній, наприклад, це в тому числі, ну, з прагматичної точки зору правильний крок, тому що вони ну, в ітогі стануть більш ефективними, в них буде менше протидії тих, хто вже категорично не готовий спілкуватися російською, в них точно буде краща взаємодія з більшістю партнерів, тому що, знову ж таки, ну, хтось не буде сприймати, можливо, навіть і не скаже, тому навіть з прагматичної точки зору це там правильний крок. Але в компаніях є внутрішній супротив. І от тут дуже важливо в якісь моменти, ну, те, у що віриш, донести, чітко сформулювати і далі сказати, що ну давайте будемо так діяти, бо якщо даєш слабину, то вона в ітогі може призводити до того, що не вдається. От, і... Ми таким чином змогли побачити, що для тебе таке стрижень або ж англійською integrity. І я почув тут декілька речей, давай зараз ми їх підтвердимо або спростуємо. Перше, сформулювати позицію щодо чогось. Угу. Друге, витримувати її, не давати слабину, те, що ти кажеш. Третє, пояснити її, природу виникнення цієї позиції і цінність, чому вона важлива конкретно для тебе або для організації. Пояснити умови, за яких воно, або як воно має працювати і що це може створити. А надалі, четверте, просто це практикувати. Англійською preach what you teach. І тут, Артуре, запитання до тебе, перехід твій на українську мову, наприклад. Ти для себе коли це визначив і як собі це пояснив? Ну, пояснив, визначив для себе ще, напевно, в 2014 році, якщо казати про особисту історію, але оскільки і народився, і жив весь час в Дніпрі, а це прям сильно російськомовне місто, от, то практикувати, ну, було майже ніде. От. Мені трішки в цьому сенсі, ну, повезло, бо в мене україномовна родина, і от в родині я завжди спілкувався українською, але це майже було, напевно, єдине поле. Потім з'явився Фейсбук як публічна сторона, я почав з 2014 року, здається, чи з 2015-го писати всі пости, і поступово якби відбудовувалася оця... ну, як ментальність публічної складової. Ну, а що стосується повного переходу, то це 24 лютого. Тобто зранку були збори в компанії, і вони вже відбувалися українською. І, ну, в принципі, багато людей в той день для себе так само в команді прийняло схоже рішення. Далі для інших це швидше було питання практики. От. А щодо усвідомлення, то усвідомлення, ну, напевно, десь з 2014 року воно почало формуватися. Коли ми переводили сайт на українську, то воно вже було зафіксоване, і в тому числі якось проговорено публічно в новині, що, ну, якщо нація, да, не боронить свою мову, то їй рано чи пізно доведеться боронити свої кордони. Ну і так само це про розуміння впливу наративів, так само це про розуміння єдності, ну, багато складових. От якось так. Так, ми торкнулися твоєї інтегриті і твоєї персонального стриження, який впливає чітко на організацію. Так, ми побачили, як ти приймаєш рішення, захищаєш і поясніш їх собі, а потім організації в тому числі. Ми подивилися на частину того, в якому ти стані сьогодні прокинувся. Ми подивилися на частину того, що є великим комінням для тебе, принаймні в останній місяць твого життя. Організаційно, та, і що ви на порозі нової стратегії, те, що я побачив на нових цілей. Я хочу тебе запитати, Work.ua, як він себе почуває? Ви на плаву? Як ви витримуєте те, що багато хто називає форс-мажором? Та? Коли для вас війна перестала бути форс-мажором? Ну, з нами зараз все добре. І, скажімо так, і в минулому році було добре, але, напевно, завдяки тому, що було накопичено, а не тому, що відбувалося. Бо
Ну, я неодноразово розповідав. Якщо казати про ринок в перші місяці війни, то кількість вакансій, а заробляє WorkUA саме на тому, що компанії розміщують вакансії, вона знизилась майже в 10 разів. Тобто ситуація, в якій говорити не те, що про прибуток, а навіть про виживання компанії, ну, було надзвичайно важко. Починаючи десь з травня, ми спостерігали поступове зростання вакансій, але ну, після падіння в 10 разів, навіть якщо воно росте в 2 рази, чи потім ще раз в 2 рази, воно ну, далеко до співвідношення плюса і мінуса. Коли відбулося повернення, напевно, ну я маю на увазі там умовно до точки беззбутковості як організації, це останні місяці минулого року. Десь тоді ми досягнули 50 тисяч вакансій, і це було приблизно 50% від довоєнного стану. Зараз і Work, і ну, взагалі ринок, бо так чи інакше ми все ж таки є відбиттям ринку, повернув десь 75-80% від довоєнного стану. Тобто, якщо казати, що ми знаходимося в стані війни все ще, і є великі міста і регіони, які залишаються окупованими, то ну, я прям за економіку України, як гордий, є таке українське слово? Короче, можна сказати, я гордий, я пишаюся економікою України зараз. Пишаюся нашим бізнесом, нашою країною, нашими людьми. Бо ну, відтворювати бізнес в таких умовах – це надзвичайно складно. Те, що ми зараз бачимо, він продовжує зростання. Звичайно, ми з свого боку за цей рік провели багато ну, якихось речей, пов'язаних з оптимізацією. На жаль, і в тому числі торкнулися такої історії, як звільнення. Перш за все, це стосувалося менеджерів, бо ну, коли сильно впав ринок, то просто немає роботи, не було роботи для цього. От, скоротили витрати на маркетинг дуже сильно, але ну, якби балансували цю історію. І зараз відчуваємо себе доволі впевнено, особливо дивлячись в майбутнє, ну, точно бачу, що все буде рости, і це прямо надихаючи. Надихаючи не тільки по відношенню до бізнесу і власної компанії, а перш за все, ну, розумію, що буде розвиватися Україна, що ми не зупинилися, не боїмося, да, сміливість створювати майбутнє прям дуже надихає. По-перше, вітаю з такими показниками, тому що якщо ну, ви ж сигнал подаєте ви стійкі, то багато хто навколо теж може це бачити як сигнал, і теж можна, наприклад, більше ризикувати або більше створювати, хоча начебто контрінтуїтивно створювати, а інтуїтивно якраз самозберігатися зараз. Я хочу запитати в тебе, як ти думаєш, які рішення твої персональні, лідерські, менеджерські, до початку війни? Ти ж сказав, задовго до, а ми ще ми налаштували або створили умови, завдяки яким змогли війну, початок війни пережити, так? Які твої компетенції або мислення в твоїй, можливо, твоїх колег допомогли таку мати стратегію організації, щоб ви так пройшли цей перший період війни? Угу. Є така теорія, і вона мені дуже, дуже імпонує, це теорія ресурсності, яка полягає в тому, що на рівні того, як працює в тому числі наш мозок, і як ми приймаємо рішення, да? Якщо ми усвідомлюємо, що нам вистачає ну, з якимось запасом ресурсів, то ми впевненіше, сміливіше і навіть когнітивно приймаємо більш якісні рішення. Бо в нас немає страху, а страх починає впливати на в тому числі тому, ну, когнітивність рішення.
От, а ми завжди, ну, я особисто і якби з партнером, завжди намагалися будувати стратегію навколо того, щоб в нас був запас. І, ну, з точки зору фінансів, і з точки зору якихось показників на проєкті перед тим, як робити наступні кроки. От. І, ну, якщо казати про минулий рік, то там прям, ну, була цікава історія. Ми планували велику маркетингову кампанію національну, як Work вже проводив декілька разів років до цього. І, ну, прям були відкладені чималі кошти для цього. От, тому в рік ми ввійшли з тим, що як ресурсний потенціал був прям дуже-дуже позитивний. І це нам, ну, дозволило, я б сказав так, з легкістю пройти цей шлях. Тобто теорія ресурсності. Да. І її практика. Угу. Да, да. Ну, я, ну, якби тут, напевно, поставлю зірочку, скажу, що це стосується не лише фінансів як такових, да, а, ну, має і інші складові. Наприклад, да, з, ну, з людьми, да, може бути позиція, коли, ну, умовно, там нульовий баланс взаємовідносинах, да, а може бути завжди якби позитивний. Тобто намагатися зробити більше, чи, я не знаю, там віддячити щедріше, чи сказати більше теплих слів, розуміючи, що, ну, буде час, коли воно так чи інакше повернеться. Та? І оце от намагання працювати в позитивному ресурсі, не витрачаючи, ну, під нуль всі можливості, я думаю, що от саме в такі моменти воно дуже важливо. Твій колега і добрий знайомий Рома Прокоф'єв, співзасновник Джубл, угу, ставить стратегію, каже мені, що вони ставлять в Джубл стратегію розвитку компанії сьогодні таку, що війна в Україні буде завжди. Тобто вони найгірший сценарій фактично вкладають як основний для того, щоб змінити мислення співробітників. Так, Рома це пояснює, принаймні так я це зрозумів. Для того, щоб ідеація нових ідей була покладена на фундамент того, що, а якщо вона назавжди, то як діяти? Так. Як у тебе і як у вас в організації? Як ти сам взагалі мислиш? Ти сам думаєш про життя, в якому ти живеш, що ти з війною назавжди чи якось інакше? Ну, я розумію цю парадигму. Разом з тим, я не скажу, що я намагаюся будувати більш позитивне мислення, але так чи інакше виходжу з того, що Україна переможе. І я думаю, що в цьому, можливо, з точки зору стратегії, ми будемо більш сміливими і будемо вірити в перемогу. Бо фактично, якщо казати про майбутнє, да, його ж не можна передбачити. Вірніше так, предугадати його не можна, але його можна спрогнозувати так. От. І дуже часто ми отримаємо саме те, що прогнозуємо, бо наші дії, вони призводять до результату, до якого ми готуємось. От. Тому якби всередині компанії, звичайно, умовно там враховувати, мати план Б, а раптом щось буде. Про це важливо подумати. І, можливо, в тому числі там відкласти десь трішки більше ресурсів, мати цей план Б. Але на 90% я за те, щоб будувати стратегію відносно перемоги. В 23-й рік ваша стратегія вже вкладає перемогу в 23-му році, чи вкладає її в 24-му? Ну, от у нас стратегічна сесія буде, я думаю, десь наступного місяця. І ми про це виваженіше подумаємо. Звичайно, ну, звичайно, я думаю, що і на рівні ЗСУ впевнено відповідати на це питання доволі важко, тому що воно не тільки від нас залежить. Але я думаю, що, скажімо так, значні переможні кроки
в цьому році в нас прям багато шансів побачити. Чи зупиниться, ну, якби буде це остаточною перемогою, чи нам ще якісь кроки треба буде робити, побачимо. От, але тут же питання в тому, який сигнал, да? І навіть я б сказав, що от зима, яка пройдена, це вже значна перемога. Хоча ми залишилися ніби на тих самих кордонах, ну, чи рубежах, да, на яких були, але усвідомленість того, що ми пройшли, витримали з точки зору там енергобезпеки, з точки зору того, що не позачинялися бізнеси, люди навчилися навіть в таких умовах працювати, і якби ментально сміливість, ну, йти в наступний день, вона стала ще вищою. Тобто ми вже отримали перемогу. От, я впевнений, що будуть і військові перемоги, тому з точки зору сигналу, розвитку, точно побачимо позитивні зміни. Ну і знову ж таки, дивлячись на тренди того, що відбувається зараз з точки зору компанії, а це десятки тисяч компаній, десятки тисяч вакансій щомісяця, ми бачимо їх постійне зростання. І, ну, фактично, знову ж таки, отримуємо те майбутнє, в яке віримо. А угу. Бачимо, що тренд такий, що люди вірять. І люди вірять. Коли ти, Артур, спілкуєшся зі своїми в SEO-колах, в SEO і в колах засновників, в умовних peer-to-peer клубах, SEO-клабах і так далі, те, де ти є одним з співучасників, і ви на peer-to-peer сесіях щось бачите. От мені цікаво, я впевнений, що ти цілий рік війни і більше, що ви регулярно на зв'язку, і ви ділитесь і переживаннями, і тривогами, і рішеннями, і успіхами, і стратегіями. Так? Для мене важливо, про що сьогодні тривожаться твої колеги, SEO і фаундери. І чи ці тривоги відповідають твоїм тривогам? Угу. Ну, те, що от буквально декілька днів обговорювали якраз в такій спільноті, це повернення людей на робочі місця. Нам, ну, все почалося з ковіду, да, коли ми роз'їхалися з офісів, більшість компаній. От потім майже рік був, іначе почалося повернення, а потім війна, і ми знову роз'їхались. І це, ну, прям сильно впливає на те, як будується культура, як будується мотивація, і як будуть працювати бізнеси, ну, в якийсь найближчий час. Я переконаний, і, ну, так, якби на рівні того, що хотілося, да, що все ж таки взаємодія людей, ну, особиста, ну, її було більше, бо перехід виключно в цифровий формат взаємодії, спілкування, він можливий, але це, ну, якби доволі велике питання, чи для цього ми живемо, бо, знову ж таки, проводячи час наодинці вдома, а потім поївши, лягаючи спати і спілкуючись з декількома людьми, бачимо, що багато людей починає знаходитися, ну, прям в неякісних емоційних станах. І знову ж таки, ось тут оця історія про робити те, в що віриш, чи йти на поводу людини. Бо людина, ну, як ми розуміємо з там книг по філософії, да, і взагалі, вона все ж таки слабка. І якби приймати рішення щось не робити, залишитися, не виходити за зону там якогось рівня комфорту, воно завжди легше, ніж починати робити там, не знаю, гімнастику, чи побігати, чи приїхати таки до офісу і далі там отримати кращу взаємодію, тому подібне. От, для мене здається, отей виклик соціальної взаємодії в найближчі часи, він буде доволі серйозним.
І про це думаю, як це все правильно побудувати і всередині, повернутися до формату більш такого живого взаємодії. Що я бачу з європейської практики тут, на теренах ЄС, з спілкування як з підприємцями, так і більше з тими, хто на когось працює, що вимога повертається до офісної роботи хоча б 3 дні на тиждень. Вимога, яку промовляють тобі під час або найму, або при реасесменті. Це щось, на що варто звертати увагу. Так цікаво, цей тренд. Це якби 2 полярні тренди. Один на свободу людини, на максимальну свободу вибору, де ти будеш працювати, лиш би з високою якістю. Але при цьому інша сторона – це втрата якості комунікації, втрата цього відчуття, що я з кимось, фізично з кимось. Це sense of belonging, почуття приналежності. Навіть працюючи чітко на якусь конкретну компанію, де я розділяю місію, візію, але без фізичного контакту я цей зв'язок втрачаю. І це дійсно конфліктні тренди. Дуже цікаво. Тут дуже цікава штука про особисту ефективність і командну ефективність і довгостроковість. Тобто точно, коли команда спрацьована, вона якийсь час може давати, можливо, схожі результати, але потім починаються там психологічні там історії вигорання особисті. Так. Знову ж таки, відсутність командної взаємодії, коли якась кількість людей вже не була фізично частиною цієї команди. І точно складові, які прям сильно впливають, і коли є цей фізичний контакт. Ми на своєму досвіді серед менеджерів роботи з клієнтами проводили, можемо назвати це експеримент. Ми спитали, хто хоче ходити до офісу, і декілька сузір'їв, це групи людей, команд, так? Вони працюють останні, мені здається, 4 місяці з офісу щоденно. Ті, хто можуть брати будь-який формат, і є ті, хто щоденно домовились, ходять до офісу. Що бачимо? Бачимо в середньому десь 20% різниці в результатах. Це 20%, які в організації. А ти персонально, скільки ми з тобою не зідзвонювалися 2,5 рази, ти весь час в офісі, та? Ти обираєш ходити в офіс. Да, я однозначно вибираю офісний формат. Я можу інколи залишитися там вранці попрацювати з дому, а потім все одно приїжджаю до офісу. Тобто для мене однозначно відчуття енергії, взаємодії особисто з людьми, воно дає навіть не 20%, це, напевно, там 2x формат. І я те, що спостерігаю, так само, напевно, ключові люди, навіть ми не ставили це за вимогу, але ключові люди приїжджають в офіс самостійно. Тобто керівники і топ-складу, і середньої ланки здебільшого приїжджають. Я поки тебе слухав, і ми говорили з тобою про концепцію свободи в якості вибору, звідки працювати, я подумав, що так, як одне з питань, яке я буду тобі ставити, воно буде стосуватися ключових твоїх спостережень про себе за більш року війни, то я прям дам напрямок. Як змінилося за цей рік ставлення твоє до концепції свободи, якщо взагалі змінилося? Угу. Особистої чи... От те, що тобі, Артур, здається свободою, коли я говорю: Артур, а що ти думаєш про свободу? Що це таке для тебе? Та? То тоді Артур 22-го року, Артур сьогодні, як по-різному мислять про свободу? По-перше, я б сказав, що моя усвідомленість про те, що це важливо, І люди готові це захищати, вона точно виросла. По-друге, для мене, напевно, є просто слово «свобода», да, є слово «воля». Mm-hmm. І воно ніби
коли кажуть про волю, ну, це як прямий переклад, да, і свободи теж. Але воно точно глибше. І цікаво, що, ну, от воно схоже, що зашито в ДНК українців. І от для мене, напевно, ну, якась відбулася така дуже-дуже глибока усвідомленість того, що свобода – це не історія про, що я можу робити що завгодно, а до того, що це про відповідальність і власний вибір. Угу. Тобто, і необхідність цього робити. Тобто не може бути свободи без волі вибору. І дуже часто, ну, напевно, раніше, да, це була історія про те, що, ну, я буду робити що завгодно, якби з точки зору, да, от людей, але я навіть ще не знаю, що, от, то дуже, ну, от воно перетекло в розуміння того, що спочатку, ну, має бути усвідомленість того, чого я прагну, тобто моєї власної волі, усвідомленість цього вибору, а потім вже свободу її робити, щоб не було хаосу. Що допомагає людям, на твою думку, усвідомлювати, чого вони прагнуть? Можеш на своєму прикладі. Прекрасне. Як ти своїх людей вчиш вчитися прагнути? Прекрасне питання і стосовно людей, і стосовно самого себе, це рефлексія відносно системи цінностей, намагання, ну, якщо її зовсім немає, не було, да, ну, намагання її сформувати, якщо щось було, то можливо перезважити, можливо, знову ж таки, аналізувати, а чи всі кроки вони пов'язані і відповідають тій системі, яка декларується, тому що, ну, як одна справа, да, це слова, інша справа це наші дії. От. І, ну, після цього, звичайно, набагато, ну, якщо казати про організацію, да, легше надавати свободу. Знову ж таки, повертаючись до якихось там внутрішніх вже пройдених етапів, да, ми, ну, доволі давно, напевно, вже років 7-8, побудували всередині компанії модель цінностей. У нас є 10 ключових цінностей, якими ми сформулювали, скажімо так, нашу культуру. І коли ми їх прописували, да, це не була історія, що, ну, хтось прочитав розумну книжку, а потім приніс і сказав, давайте ми ось ці тези випишемо і будемо по ним жити. Це швидше воно якби було частиною компанії там перші 10 років, якось так історично побудувалось. А потім, ну, ми намагалися з моїм партнером проявити і, ну, так само з командою проговорити, наскільки резонує, і воно стало частиною і мови, і культури, і дуже-дуже якби, ну, вжилося, да, в компанію. І от, закінчуючи думку, я розумію, що коли люди об'єднані єдиною системою координат і розуміють, ну, що для нас важливо, що ми, ну, там, на першому рівні, що другорядне, що можливо там в самому низу, і їх це об'єднує, то ось тут, ну, дуже, дуже просто з'являється свобода, знову ж таки, і можливість вибору. Якщо цієї системи цінностей немає, або вона хаотична, у кожного своя, то, ну, можливість надати свободу в такій системі координат, воно призведе до хаосу. І тому, напевно, ну, дуже важливо, якщо йти до свободи, то через те, щоб відбудовувати сенсові складові. Мені здається, що в Україні, якщо на іншому рівні на це дивитися, да, то саме так теж відбувається. Тобто, з одного боку, війна найстрашніше, напевно, що може бути в суспільстві, в країні, а з іншого боку, це те, що неймовірно зараз зшиває єдиними цінностями, формує
формує нас як націю, формує нас як усвідомлених людей, які вибороли свою ідентичність, державу, знову ж таки, систему цінностей, в яких і свобода, і своя земля є невід'ємною частиною. І безумовно, це нам дуже сильно допоможе в відбудові нашої держави в майбутньому. Бо є вже за що, є більше розуміння, хто ми є. От, і з чого... ти в одному з інтерв'ю якраз і казав, що це наша 200, а хтось може сказати 400-річна війна з Росією, з московитами. Вона зараз якраз нам дає дуже добру можливість краще себе зрозуміти, вже нарешті себе зрозуміти. А те, що ти бачиш в суспільстві навколо тебе, зараз ми говоримо не лише про бізнес партнерів твоїх або колег, власників і CEO, а про ширше, про політичне, напевно, еліти, про соціальні еліти. Чи бачиш ти, що нам вдається? Ти сказав, ми зшиваємося, а я на противагу хочу дати тезу, що так, ми зшиваємося, при цьому я помічаю, як ми вже аб'юзимо. Аб'юзимо в сенсі паразитуємо на процесі зшивання, здобуваємо політичні бали для короткострокових рішень. Ми вже вмикаємо політичні фанфари і пропагандистські машини. Я вже не кажу про те, що ми живемо в час військової пропаганди як ззовні, так і всередині. Та? Що ти помічаєш про соціум? З моїх попередніх відповідей ти, напевно, зрозумів, що я все-таки намагаюся бачити... Все найкраще, я твоєму оптимізму просто заздрю, ти супер. Так. Тому що, так чи інакше, це ж теж про усвідомленість, да, що якісь негативні речі, вони були, є і будуть. І якщо ми фокусуємося на них, ми можемо побачити стан речей одним. Якщо ми фокусуємося на тому, що змінюється на краще, то побачити вектор, яким ми йдемо. І якщо проаналізувати, де ми були і де ми знаходимося зараз, да, то я точно бачу надзвичайно сильний вектор змін в позитивному полі. Досвід, знову ж таки, там досвід розуміння того, що є європейські цінності, як можна жити, виїзд за кордон, да, те, що буквально, 5-10 років тому абсолютно іншим було всередині суспільства, зараз ми стали частиною світу. І ця інтеграція, вона тільки знаходиться на самому початку. Друга – це, звичайно, оця історія про те, що ми нарешті відчули себе не частинами України, да, а боремося проти усвідомленого ворога, який вже точно окреслив свою позицію. І яким не були там політичні партії в Україні, на чому б не грали, але такого розрива менталітету, який був 10 років тому і є зараз чи буде післязавтра, його вже не буде. Вже відбулося це гуртування. Якщо казати про покоління там більш молодих людей, то зрозуміло, що воно ще більше буде єдиним, з єдиними цінностями і бажаннями руху до заходу, а не до минулого на схід. От, тому в політичному плані, звичайно, там завжди була і буде конкуренція, і будуть ті, хто грають на чому завгодно. От, але так чи інакше, діапазон цієї гри, він точно став і буде вже назавжди менше. Тобто, умовно, там Медведчука з тою системою координат, чи партії регіонів, чи ОПЗЖ, з тою риторикою,
і вже не буде сприймати суспільство ніколи. А якщо не буде, то, ну, звичайно, якби частина людей, які просто були перекодовані, вони поступово підтягнуться, ну, як мінімум, там, в центристів, так? Хороше пояснення. Коли кажу хороше, це оціночно. Я маю на увазі, що логіка зрозуміла, послідовна. Mm-hmm. От логіка хороша. Дякую тобі за це. І зразу на додачу докину в наші 10 останніх хвилин. Запитання таке. Як ти думаєш, скільки українців зараз поза межі України? Або як ти знаєш? Ну, наскільки я там чув цифри, знову ж таки, вони там по-різному рахуються, да? Ну, щось там понад 7 мільйонів, наче. Понад 7 мільйонів. Зараз я прямо з тобою зайду на сайт UNHCR, і там є, вони це називають питання української міграції. Ага. Так, ти в районі 5 мільйонів. Вони, угу. Вони пишуть, так? Тобто багато хто повернувся, але дуже багато залишилися. Ти угу. цих людей... Ну і кластери ж від людей відомі часто, це жінки з вищою освітою з дітьми, частіше, ніж ні, звісно, є і жінки з дітьми, і жінки без дітей в середню освіту або без вищої. Також є частина, назвемо це, як ж це правильно назвати, в креативної спільноти або там інтелектуальної спільноти, які із вищою освітою, з якимись знаннями і компетенціями. І от запитання до тебе, як тобі здається, особливо з рахуванням того, що ти співзасновник Work.ua, що і кому треба думати і робити, щоб ці люди поверталися? Ясно, що це і, ну, я ж теж той, хто не в Україні. Це моє рішення, очевидно, безумовно. Але, як сказав одна з наших гостей, в Україні має бути свій HR-бренд для нас. Mm-hmm. Та, і вона нас умовно наймає повернути. Я хочу бути найнятим. Найнятим, це звичайно в кавичках. Mm-hmm. Як ти думаєш, що з цим робити? Ну, перша відповідь, звичайно, доволі, напевно, банально прозвучить, але це є факт. Для того, щоб це відбулося, маємо перемогти в війні. І зафіксувати перемогу. І, ну, звичайно, це залежить не тільки від наших військових, а й від всієї спільноти всього світу. З цього моменту, ну, точно бачу, знову ж таки, надзвичайно позитивні зміни, якщо казати про Україну в світі, да, ну, ще ніколи не було такого фокусу уваги до нашої країни, який є там за останній рік. І, ну, звичайно, можуть бути різні моделі подальшого розвитку, але доволі ймовірним я бачу з точки зору світу бажання мати Україну як приклад того, що нація, держава, яка бореться за світлу систему цінностей, яка протидіє, не боїться, має сміливість протидіяти навіть такому величезному ворогові, вона заслуговує на класне майбутнє. І далі, якщо, ну, тобто, в якомусь сенсі Україна може бути піар-складовою всього світу, того, як може змінитися життя, якщо ми будуємо майбутнє на системі цінностей, в яку віримо, в яку вірить західний світ. Да? Тому мені здається, що продовження взаємодії зі світом і, ну, скажімо, прокачка такого наративу, вона може призводити до, ну, подальшого доволі системного там інвестування, допомоги і відбудови України. Звичайно, для цього там складові і в юридичному полі, складові і в законодавчому полі, складові в податковому полі і так далі. Але так само, якщо західний світ, да, буде зацікавлений в розбудові, і якщо
прагматично ті лідери нашої країни, хто б їм не був, теж зацікавлений в цьому, бо ну все, ми вже не підемо в Росію, ми там виграли, значить ми боремося за наше майбутнє. Ну, точно можуть дати з великою ймовірністю нам можливість в цьому напрямку рухатися. Щойно це відбудеться, я впевнений, що тут можуть бути умови, за якими не тільки українці повернуться, а ще й багато хто захоче приїхати. Бо коли ну, будь-яка компанія, а тим більше країна, розвивається, а в нас діапазон цього розвитку просто надзвичайний, ну, враховуючи і масштаб країни, і ну, той стан, в якому вона знаходиться і може бути, і споживчий ринок, і ну, взагалі працьовитість людей. Якщо це все множимо на гроші, які можуть бути інвестовані, то при привабливість країни до того, щоб сюди повернутися, знову ж таки, в своє суспільство, в взаємодію, в свою культуру, в мати причетність до того, щоб змінити в своєму житті, вплинути на розвиток суспільства. Мені здається, оці речі, вони ну, важливі для дуже багатьох людей. І в тому числі, спробувавши життя за кордоном, воно дуже часто не таке надзвичайне, коли треба там заробляти, там платити податки і там виживати. Прийти розуміння до величезної кількості людей, що тут може бути цікаво. На завершення, Артур, три запитання. Вони будуть такого бліцевого формату, тому я тебе попрошу чітко і коротко. Тобто не те, щоб ти був не чітким, але зараз в лімітах. Та. І ці запитання такі. Я чую, що ти добре спираєшся на пробудовану систему цінностей своїх і принципів, і саме вони є опорою прийняття рішень. Рішення, які ти приймаєш, вони стосуються в тому числі відмови від чогось. Та? І моє запитання до тебе – це від чого, Артур, ти відмовився назавжди? Ти відкинув це назавжди? І це проявилося за останній рік. Перестав розмовляти російською. Це не було складно. Приймаю. Пішли далі. Яке місце, Артур, любові у твоєму житті? Ну, це пафосно прозвучить, але я скажу перше. Єдине додам, що це стосується, напевно, не тільки стосунків там, чоловіка-жінки, чи мене як тата і сина, чи сина і батька, да, тобто між людьми, а в тому числі любові до справи, яку робиш. Я абсолютно впевнений в тому, що, ну, пошук оцеї енергії любові, енергії насолоди від того, що робиш, як взаємодієш, дуже важливо. І на завершення, чи подобається тобі та людина, якою ти став за ці більше ніж рік війни, і чому? Мені точно подобається вектор змін, і я точно впевнений, що він має продовжуватися, щоб та людина, якою стану, подобалася більше. Ви слухали подкаст «Як ти думаєш?». Наш гість Артур Міхно, співзасновник Work.ua. Артур, дякую тобі. Дякую, Андрію, що запросив і радий бути. Чітко, осмислено, оптимістично. Я хочу тобі сказати, що я підзарядився від тебе. І це щось, я думаю, що ти транслюєш у світ навколо себе. І це, напевно, спонукає людей до більшого оптимізму в найскладніші часи. І за цей оптимізм я тобі дуже дякую. Підписуйтесь на канал «Як ти думаєш?», слухачі та глядачі. Підписуйтесь на канали Артура Міхно та Work.ua. Ми з вами почуємось скоро. До зустрічі. До зустрічі.